Вітаю. Час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Зламай дію, отримай мільйон. У Міністерстві цифрової трансформації України пропонують знову перевірити застосунок на вразливість. Одні звинувачують їх в егоїзмі, інші підтримують і кажуть, мати дітей чи ні – вибір кожного. Чому люди стають child-free, з'ясовував відкритий. З них створюють арт-об'єкти у дворах, квіткові клумби й гойдалки. Втім, чи безпечні для довкілля автомобільні шини та як їх правильно утилізувати? Підтримують жертв домашнього насильства та реабілітують дітей з вадами розвитку. За 7 років у центрі «Добре вдома», який у Слобожанському, знайшли підтримку понад 4 тисячі мешканців області. І про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині створять робочу групу, яка запобігатиме рейдерству в регіоні. В облдержадміністрації наголошують, це особливо актуально зараз, коли в розпалі жнива і зловмисники заважають фермерам збирати врожай. У робочій групі будуть правоохоронні та контролюючі органи. Вони активізують роботу з протидії захопленню майна. У свою чергу поліція зараз визначає підприємства, у яких є корпоративні сутички. Про факти рейдерства також просять повідомляти на телефони Міністерства юстиції 044 364 23 93, а також 044 237 09 96. Грабував, бо мав борги. У Кам'янському поліціянти затримали підозрюваного у нападах на кредитну установу. Протягом місяця 21-річний хлопець двічі заходив до закладу в масці і, погрожуючи пістолетом, забирав гроші. У поліції ж кажуть, зараз фігуранта затримали та повідомили йому про підозру у скоєнні розбою. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Було затримано даного громадянина у місті Дніпро. Під час затримання в нього було вилучено грошові кошти у сумі 11 200 гривень, після чого даний громадянин показав місто схованку своєї зброї, яким скоїв розбійний напад. На теперішній час особу затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На теперішній час тривають слідчі дії. Зі слів затриманого, свій мотив скоєння злочину він пояснює тим, що в нього було дуже скрутне матеріал. Реальне становище та дуже великі боргові зобов'язання перед кредитними спілками. Дитину врятували, полум'я загасили. Квартира палала в Павлограді на третьому поверсі 5-поверхового будинку. А в квартирі на останньому поверсі був 10-річний хлопчик. Рятувальники вивели його на свіже повітря. Хлопця оглянули медики екстреної допомоги. Але від госпіталізації він відмовився. За 40 хвилин вогонь таки приборкали, постраждали лише домашні речі. Пожежу гасили 8 ДСНСників та пожежні 2 машини. Зламай дію, отримай мільйон. У Міністерстві цифрової трансформації України вдруге пропонують перевірити застосунок на вразливість. У пріоритеті, твердять у відомстві, тестування послуги «Дія-підпис». Призовий фонд розділять між тими, хто знайде у програмі баги. Участь можуть взяти всі охочі, незалежно від досвіду та кваліфікації. При цьому дані українців, заспокоюють у Мінцифри, не постраждають, бо «Дія» їх не зберігає, а лише відображає існуючу в реєстрах інформацію. Вперше застосунок етично хакнули наприкінці 2020 року. Етичні хакери з усього світу копію дії, розгорнуту на спеціальній платформі, намагалися зламати, шукали вразливості. Хочу нагадати, що тоді не було знайдено якихось вразливостей, а були якісь там маленькі низького рівня технічні баги, які ми одразу виправили. Тому дія безпечна, але продукт розвивається, нам потрібно на кожному етапі пересвідчуватися, що ми все робимо правильно. Дніпропетровщина – одна з лідерів вакцинації в Україні. Про це свідчать дані Центру громадського здоров'я України. З понад 2 тисяч пунктів щеплень понад 200 працюють саме в нашій області. Крім того, наш регіон – другий після столиці за темпами вакцинації за добу. Станом на 27 липня в області імунізували майже 406 тисяч людей, з них понад 9 тисяч зробили щеплення за минулу добу. Також на Дніпропетровщині працюють 114 мобільних бригад та 290
19 стаціонарних медпунктів. Всі, хто отримав дві дози антиковідної вакцини в Україні, можуть отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію від сімейного лікаря. Про це повідомили у прес-службі Мінохорони здоров'я. Там зазначають, пацієнт має пред'явити закордонний паспорт. У свідоцтво мають внести його номер, ім'я та прізвище вакцинованого латиницею. Лікар має роздрукувати бланк на стандартному білому папері, а не на спеціальному жовтому. Свідоцтво треба заповнити англійською та українською мовами, надрукувати або вручну. Отримавши міжнародне свідоцтво, переконайтесь, що на ньому стоїть офіційний штамп закладу охорони здоров'я та підпис лікаря. Обов'язкова вакцинація медиків і санітарні перепустки. Нижня палата французького парламенту схвалила законопроєкт про посилення боротьби з пандемією. Про це повідомляє Deutsche Welle. Документ затвердили, незважаючи на акції протесту у Франції. Як пише видання, остаточний варіант закону обговорювали декілька днів. Після низки поправок погодили так званий компромісний текст. Зокрема, документ передбачає обов'язкову імунізацію медиків, рятувальників та пожежників. На відміну від попередніх пропозицій уряду, людей, які не хочуть щепитися, не звільнятимуть, а лише не виплачуватимуть зарплату. Крім того, із серпня для походів у ресторани і для подорожі на поїздах громадяни повинні пред'явити негативний результат тесту на коронавірус. Нагадаємо, у кінотеатрах, театрах і музеях подібні правила набрали чинності з 21 липня. Вхід дозволяється лише щепленим, які перехворіли COVID-19 або за наявності негативного тесту. Натомість неповнолітніх французів звільнили від обов'язкового тестування. Відкритий простір для ветеранів у Дніпрі у ветеранхаб презентували всеукраїнський проєкт «Плюс-плюс». Його автори прагнуть знайти партнерів, які допомагатимуть реалізовувати ініціативи, спрямовані на соціалізацію і адаптацію атовців. Кажуть, хочуть облаштувати якомога більше майданчиків для спілкування та допомоги. Для відкриття просторів шукають приміщення приблизно на 30 квадратних метрів, можливо, з невеликою прибудинковою територією. Конкурс для бажаючих стати партнером всеукраїнського проєкту «Плюс-плюс» триватиме до 8 серпня. А подати заявку на участь можна на сайті ветеранхабу. Ми розробили проєкт, який може надати зі свого боку, з нашого устаткування, підтримку діяльності цього простору, а з боку партнера надати простір для цієї діяльності. І ми маємо ще третю сторону координатора, який буде відповідно допомагати нам реалізовувати проєкт. Ветеранхаб – це благодійна організація, яка працює з 18-го року в місті Києві. З 20-го року ми розширились до Вінниці та Дніпра. Ми надаємо послуги для ветеранів, членів їх родин, військовослужбовців, родин загиблих та родин зниклих без. Власне, ми надаємо послуги юридичного консультування, перенаправлення на психологічні послуги і консультації з пошуку роботи. Добре вдома – так називається Центр соціальної підтримки дітей та сімей у Слобожанському. Тут цілодобово допомагають родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Домашнє насильство, реабілітація дітей з вадами розвитку, робота з дітьми-сиротами і жінками, які хочуть відмовитися від дітлахів – це будні для його фахівців. Єдиний в Україні Центр соціальної підтримки працює в регіоні 7 років і за цей час тут отримали допомогу більш як 4 тисячі мешканців Дніпропетровщини. Трирічний Артем бавиться у кімнаті. Навкруги багато різнокольорових та різних за формою іграшок. Саме вони допомогли хлопчику заговорити. Я навчився розмовляти. Мати Артема розповідає, через стрес у дитинстві сина діагностували затримку мовленевого розвитку. Каже, він взагалі не розмовляв, хоча вже й мав. Свої перші слова вимовив тут, у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей. Ми не могли піти в дитячий сад, так як дитина боявся дітей. І благодаря психологам цього центру і в дальнішому вже логопедам, от дитина мій 10 місяців вже розмовляє, що його можуть зрозуміти діти, взрослі. У відділенні служби раннього втручання з хлопчиком тривалий час займається дитяча психологиня Марія Васильчик. Жінка пояснює, у неї свої методи роботи із дітьми. Тихо, шарики тихо, а цей шарик громко.
И ребенок через игру включается в контакт, и так мы проводим занятия. Десятирічна Вікторія живе у центрі півроку. Дівчинка з неблагополучної родини, вона жертва домашнього насильства. Зараз у центрі проходить реабілітацію, спілкується з однолітками та з радістю ходить до сусідньої школи. Мені нравиться, коли я допомагаю усім воспитателям. А ось 8-річна Мар'яна у центрі нещодавно. Вона теж жертва домашнього насильства. Зараз потроху оговтується і починає радіти життю. Їй дуже до душі танці. Мені все подобається, тому що от це для мене краще. Це для мене як вдома. Центр соціальної підтримки дітей та сімей у Слобожанському – єдиний в Україні. Тут 5 відділень. Фахівці цілодобово допомагають родинам, які опинилися у скруті. Реабілітують малечу з вадами розвитку, працюють з жінками, аби вони не відмовлялися від своїх дітей та жертвами домашнього насильства. У центрі соціальної підтримки кажуть, їх завдання – відновити нормальні взаємини в родині та повернути дітей до батьків. Практично 40% родителів, вони приймають цю руку допомоги. Вот они, знаете, в таком, то есть как бы они в той ситуации, в которой они оказываются, они вот очень быстро так оттуда выходят именно, то есть выполняя условия плана. То есть они действительно сажают огороды, что-то ремонтируют, лечатся от алкогольной зависимости, то есть, да, там просто там налаживают свою ситуацию. То есть очень, ну, бывает такое, да, там имеется в виду, что мама там расстается с мужчиной, который является там насильником в ее, то есть и тогда детки реинтегрируются в эти семьи. Ще одне відділення центру – малий груповий будинок. Там перебувають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Зараз тут 10 підопічних. За час роботи центру 9 підопічних всиновили. Условия в самому відділенні, в домике, створені максимально приближені до сімейним. Що це говорить? Це говорить о тому, що условия проживання дітей, спілкування дітей, построєні взаємовідносини воспитателя і дитини з з точки зрення і з ведення довірительного взаємовідношення. Центр соціальної підтримки дітей та сімей працює у Слобожанському з 2015 року. За цей час допомогу отримали більше як 4 тисячі мешканців Дніпропетровщини. Майже половину дітей після реабілітації та роботи з батьками повернули в біологічні родини. Ще 7 років тому ми розуміли, що система дитячих домів, система інтернатів, вона себе ізжила. І нам, звісно ж, хотілося зробити для дітей більш якісну услугу, которая будет направлена в первую очередь на сохранение семьи для ребенка через помощь семье. Свій досвід центр «Добре вдома» поширює не лише на Дніпропетровщині, але по всій країні. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Егоїзм чи свідомий вибір? В останні роки у світі з'явився новий феномен – «Child-free» – це добровільна відмова від народження дітей. В Україні цей рух поки набуває обертів, однак прихильників подібних поглядів нерідко звинувачують в егоїзмі, мовляв, ці люди не виконують природного призначення та не здатні про когось піклуватися. Про соціальне явище «Child-free» – далі від нашої Дар'ї Пшеничної. Кто-то хочет детей, кто-то не хочет. И я вправе сама распоряжаться своим телом, хочу я этого или не хочу. Так вважає дніпрянка Анастасія. Дівчина веде активний спосіб життя. Подорожує, бере участь в екоакціях та саморозвивається. Каже, плани на кожен день розписані похвилинно. І в цьому щільному графіку немає місця дітям. Чесно скажу, мене не воодушевляє ідея того, що во мені щось буде рости, щось буде зрасходувати мої ресурси організму, я во щось буду вкладати. Чалдфрі – це люди, які прийняли рішення не мати дітей. Вони переконані, що жінка не зобов'язана народжувати, якщо не хоче. Я на тому етапі життя в даний момент, що мене настільки все устраює, що я не бачу в цьому сенсу, щоб щось міняти. Опять-таки, якщо ти не рожаєш, то що з тобою відбувається? Ти умреш, заболієш чим-то, там, не знаю, на тебе якесь клеймо поставлять. Тавру не поставлять, але проблеми зі здоров'ям у жінок Child-free можуть виникнути, говорять лікарі. Така свобода від дітей для жіночого організму може стати бомбою уповільненої дії. Це і високий ризик онкологічних захворювань. Тобто грудь жінка, вона направлена на що? На те, щоб кормити свого дитину.
Если молочные железы не участвуют в акте кормления, высокий риск развития вплоть до раковых заболеваний, онкологических, неонкологических, точно так же со всеми остальными органами женщины, и с репродуктивными органами, с эндокринной системой женщины. Прихильники чайлд-фрі звинувачують в егоїзмі. Мовляв, ці люди не виконують природне призначення або не здатні про когось піклуватися. Проте, за словами психологів, кожна людина має вибір, а діти – це не обов'язок чи примус, а бажання. Модно бути в зоні чайлд-фрі. То есть, чтобы действительно как-то это выделяет тебя из общепринятой предыдущей рамки жизни. А почему люди так выбирают? Первое – это подчеркнуть свою уникальность. Второе, почему может это возникать – это просто страх. Також, зазначають психологи, чайлд-фрі може бути прикладом відкладеного материнства, коли жінка не хоче народжувати дитину до певного часу чи події. Така ситуація знайома дніпрянці Тетяні. Поженились з мужем і знали, що будемо гуляти без дітей до определеного возраста, до моїх 30 лет. Так 10 лет погуляли, стукнуло 30 лет і поняли, що далі прийшов новий етап. Рішили, зробили, не пожаліли ні разу. Зараз готуємося ко второму. Психологи акцентують, причиною свідомої відмови від дітей можуть бути і негативні спогади з дитинства, страх або ж відповідальність. Однак ті, хто дітей мають, переконані, нема нічого кращого за посмішку рідного чада. І не пізнавши цього щастя, важко оцінити переваги батьківства. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Екологічний бартер. У Дніпрі стартувала акція «Обміняй папір на дерево». Учасники департаменту Дніпровської міськради. Вони півтора місяця збиратимуть використаний папір, потім здадуть його на переробку. Натомість отримають саджанці, які самостійно висадять на різних локаціях. Екологи кажуть, одне дерево – це 60 кілограмів паперу. В той же час при переробці 69 кілограмів макулатури можна врятувати одне дерево. Незважаючи на те, що в нас запроваджено електронний документообіг, все ж таки ми утворюємо багато паперових відходів. Тож департаментом було запропоновано провести акцію, яка допоможе нам усі ці відходи повторно використати. В жовтні місяці ми плануємо надати департаментам, які збирали макулатуру, дерева для того, щоб висаджувати їх в нашому місті. Вони – арт-об'єкти у місцевих дворах, їх використовують як квіткові клумби, з них роблять гойдалки. Для автомобільних шин – безліч застосувань. Та чи знають люди про вплив на довкілля та про правильну утилізацію покришок? Деталі у наступному сюжеті. Використання покришок для декору прибудинкових територій – розповсюджена практика у Дніпрі. Проте деякі жителі проти. Нещодавно на житломасиві Лівобережний один з мешканців гумові елементи благоустрою демонтував. Сусіди ініціативу підтримують. Мені лично внешній подобається, коли забор зроблений з шин. Лучше класичний дерев'яний. Шини викопав та склав у купу. Очільниця ОСББ Валентина Іванівна каже, чоловік більше переймався не екологічною проблемою. Викопали, сказали, що там наркомани роблять закладки. Хоча ніхто не бачив цих закладок і цих наркоманів. В екологічному департаменті міськради кажуть, аби покришки вивезли, жителі мають звернутися до районної адміністрації. І додають, що складати шини у дворах та використовувати їх як огорожу неправильно. Просто неба і особливо під сонячними променями гума виділяє канцерогени. А вони шкодять як довкіллю, так і здоров'ю людей. Щоб упорядкувати процес утилізації шин, сподіваються на прийняття в Україні закону про управління відходами. Шини є відходом, і за ці відходи, відповідно до європейського законодавства сучасного, повинні відповідати ті, хто їх виробляє. Тому ми очікуємо після прийняття, що запрацює принцип «забруднювач платить». За словами адвоката Станіслава Ліфлянчика, наразі за неправильну утилізацію шин передбачена відповідальність і для юридичних, і для фізичних осіб. Якщо ми викидуємо сміття з вікна, будуть це шини або побутове якесь сміття і тому подібне, за це передбачена відповідальність, починаючи там від 340 до 1360 гривень. І якщо в нас є і підтвердиться факт забруднення забруднюючими там шкідливими речовинами землі або пошкодження здоров'я третіх осіб, і буде доведено певний зв'язок між діями особи і наслідками, то в такому випадку наступає навіть кримінальна відповідальність.
Найбільш правильною, за словами спеціалістів, є утилізація шин на спеціалізованому заводі. Такий донедавна працював у Дніпрі. Покришки везли з місцевих автопідприємств та станцій шиномонтажу. Починається з гільйотини, там, де ціла шина дробиться на вот такі вот куски. Потом эти куски резины загружаются в конвейер. Конвейер поднимает сырье в основной реактор. В основном реакторе происходит процесс пиролиза примерно там, полчаса 40 минут. Происходит процесс, и по итогу у нас получается жидкая фракция, это пиролизное масло, сыпучая фракция, это технический углерод, металлокорд и газ, который 50% идет на поддержание процесса пиролиза, 50% он сжигается в трубе и просто выбрасывается, то есть уже безвредное вещество. За словами співвласника заводу, така схема не шкодить довкіллю. Крім того, отримані в результаті переробки компоненти можна використовувати для виготовлення паливних брикетів або для гумового покриття на стадіонах. Тим засівають поля футбольні, вот эти новые, которые из них делают неответственные резинотехнические изделия, то есть им, грубо говоря, шині дають вторую жизнь. Это то, к чему, мне кажется, стоит стремиться. Завод з переробки шин у Дніпрі тимчасово не працює через скарги місцевих на неприємний запах. Власники шукають нове місце для ведення виробничої діяльності. Щороку в Україні з'являється майже 200 тисяч тонн відпрацьованих автомобільних покришок. Переробляють лише 10%. Решту залишають просто неба. Натомість у Європі переробляють понад 90% гумової одежини для колес. Коли така практика стане нормою в Україні, питання відкрите. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець та Василь Самовар. Open News. Телеканал «Відкритий». Тротуари з комфортом. У Дніпрі на вулицях Європейській та Князя Володимира Великого ремонтують пішохідні зони. Замість асфальту укладають тротуарну плитку. А на всіх перехрестях роблять пологі спуски для інвалідних візків і облаштовують тактильну плитку для слабозорих пішоходів. У міськраді кажуть, тротуарна плитка більш практична у використанні. Завершити осучаснення планують до вихідних, а загалом цьогоріч у місті вже реконструювали 6 тисяч квадратних метрів тротуарів. У планах відновити велику ділянку і на Січеславській набережній. Во время ремонта или прокладки нових комунікацій, якщо тротуар покрит асфальтом, то після того, як асфальт знімається, проводяться ремонтні роботи, и далее делается латка на асфальте. Полностью восстановление асфальта уже не производится. С тротуарной плиткой все гораздо проще. Она разбирается, производятся необходимые ремонтные работы, и далее она укладывается на место. Відновлюють фасади та обрізають аварійні дерева. Літній графік комунальників Кам'янського спекотний. Як і погода, кажуть місцеві мешканці. Чимало роботи і в дворах, особливо в середмісті, де переважно багатолітні саджанці. Деталі у наступному сюжеті. Кілька років мешканці будинків 28 та 30 на проспекті Гімназичному потерпали від сухого гілля. Воно постійно норовило впасти на дроти електроопор, а останнім часом клопотів додала ще й негода. Тож відключення світла стали нерідкісним явищем, а відновлення електропостачання доводилося чекати по 3 дні. Тут, мабуть, ще з тих часів мало що робилось. І люди за свій кошт зазвичай обрізають. У мене було мало надії. Я, звичайно, подала заявку, але для нас це, звичайно, неочікувано. Я не думала, що це буде настільки масштабна обрізка. Обрізка дерев – щорічний пункт у плані робіт комунальників. Але погодні сюрпризи також вносять свої корективи, говорить Дмитро Губський. Ми зараз обрізаємо всі ці дерев'я, щоб не портила кришу, щоб люди були довольні. Очистимо тротуар від низкорослої порослі і піднімемо крони дерев'яв, щоб пішоходам було удобніше ходити. Всі заявки мешканців на аварійні рослини приймає і фіксує єдина диспетчерська служба. Далі до роботи беруться комунальники. Продовжуються у місті ремонтні роботи з відновлення фасадів. За словами очільника Кам'янського Андрія Білоусова, першочергово мають оновити фасади будинків на проспектах Свободи та Тараса Шевченка. За рік у планах відремонтувати 8 будинків. Це старі будинки, які мають архітектурну історичну цінність для нашого міста, які формують облік нашого міста. Сьогоднішній день вже тут розставлені ліса. Ми приступаємо до роботи, ми плануємо закінчити всі роботи до середини сентября, щоб встигнути їх відремонтувати дню нашого міста.
города. Проєкт передбачає реконструкцію балконів, фарбування фасадів, заміну водостоків, а також частково ремонт покрівлі, там, де дах в аварійному стані. Мар'яна Лісовська, Степан Коваль, Open News, телеканал «Відкритий». Спорткомплекс «Просто неба» у Карпатці Криворізького району оновлюють стадіон опорної школи. Будівельники вже підготували основу під нові майданчики для ігрових видів спорту, потім нанесуть гумове покриття. Окрасою стадіону стане й футбольне мініполе зі штучним газоном, а по периметру облаштують бігові доріжки. Найближчим часом підрядники розпочнуть благоустрій території, зокрема прокладуть тротуарні доріжки, а на шкільному подвір'ї встановлять ігровий простір з гойдалками. Територію поблизу школи оновлюють за програмою «Велике будівництво». Наразі велику увагу ми приділяємо осучасненню шкільних стадіонів. Саме зараз триває реконструкція стадіону і подвір'я у Карповській опорній школі. Окрім основного поля, буде зроблено ще декілька майданчиків, на яких школярі зможуть займатися різними видами легкої атлетики та інших видів спорту. Хотілося побачити більший стадіон, нові спортивні майданчики, тренажери, хотілося б дуже побачити футбольне поле нове, адже у нас діти дуже полюбляють взагалі урок фізкультури і обожнюють волейбол, спортивні змагання. І до новин з Токіо. Там переміг і встановив рекорд український плавець Михайло Романчук, потрапивши до фіналу запливу на 800 метрів вільним стилем. Спортсмен виграв кваліфікаційний заплив із часом 7 хвилин 41,28 секунди та встановив національний та олімпійський рекорди. До фіналу на цій дистанції потрапив ще один українець – Сергій Фролов. Для нього це третя олімпіада в кар'єрі, а для Романчука – друга. Дніпровські тенісистки у чвертьфіналі Олімпійських ігор. В 1/8 фіналу тенісного турніру Людмила Надія Кіченок у двох сетах здолала італійський дует Сару Єрані та Жасмін Паоліні. У чвертьфінальній стадії жіночого парного розряду суперницею дніпрянок стане досвідчена пара росіянок Олена Весніна та Вероніка Кудерметова. На цьому в мене все. Бажаю вам якомога більше особистих життєвих перемог, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте інформацію цікаву для нас, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.